зробила френч біленький. Зараз Дашенько йдемо в пекарню, бо дитина проголодалася, хоче їсти. Ходімо, такі кущі гарні дуже цвітуть. Забігай. Іди вибирай. Яку круглу? І фреш. Взяли і ще креветок трішки, то друзів замаринуємо, візьмемо ввечері. Трішечки, дівчат, ось тако посипаємо його перчиком. Отак, достатньо. І отакий соус густий теріякі. У Сільпо він продається. І щоб воно постояло, ну, хоча б 2 годинки. Отак, і буде смачно. Все, оце достатньо. І перекалашматити. Все. Пересипаємо у лоточок усе це діло. Давай, ще одна лоточка. І закриваємо кришечкою і в холодильник. Хочу вам сьогодні показати, дівчатка, швабру, яку я реально користуюся просто роками. Для мене вона йде найкраще. Подивіться, вона ось тако, дівчата, гнеться. Ось так. Зайде у будь-який куточок, який вам, дівчатка, буде потрібний. Тут іде перший відділ ось для води, а другий для того, щоб віджати водичку. Далі, ось тут іде зливи. Це, дівчата, більш така крута моделька. Ви винімаєте ось тут і зливаєте собі, дівчат, воду. Ось такі мочалочки. Вони у комплекті іде плюс запасна, що дуже і дуже зручно. Ціна такої швабри всього 580 гривень. Ось так намочили, дівчат. Віджали і починаєте ваше прибирання. Ось сюди отак. Бачите, як воно заходить гарно? Неймовірна штука для дітей. Це йде, дівчата, принтер. Я зараз хочу показати вам, як він виглядає. Окремо можна ще докупити папір. Ось сюди він отако вставляється. Бачите, он там. Той папір. І найголовніше, що воно йде на зарядки USB. Не треба ніяких батарейок. І отак виглядають, дівчата, додаткові рулончики. Але одного рулона, подивіться, він тут вистачає дійсно надовго. Беремо принтер. Зараз же ж пароль, ви поняли, треба сховати. Натискаємось це при огляді. Натискаємось це. Нажимаємо фото. Давай сфоткаємося. Сфоткалися ми тут. Потім нажимаємо галочку. Ага. Нажимаємо ось це. І воно буде печатати? Йо-моє, дівчата. Це просто... Чого в моєму дитинстві такого не було? Ви лишень подивіться. Тільки не одірви. Я не буду одривати, звісно. Я одірву, бо там треба... Клас. І одірви. Все. Оце я розумію. Супер. Взяла собі ще ось такі контейнери. Вони різні, дівчата. Один більшенький, другий меншенький, як я кажу, для зберігання. Можна крупи, я зараз хочу сюди помістити. Можна, дівчата, смакулики. Найголовніше, подивіться, вони дуже щільно. Тут є резиночка. Отак, щоб повітрячку туди не поступало. Герметично, щоб усе було. Цілий набір. Подивіться, приходив отакі коробки. Може, дівчат, кому треба на подарунок, то це супер. Знаєте, для кожної реально господинки. Зараз хочу, у нас там курага ще залишилась трохи. Каші сюди, дівчат, буду зараз пересипати. Отаким чином. Ось. Засипали і готово. Ніякі жучки, паучки сюди не попадуть. Зараз, дівчат, до речі, у цьому магазині
ви можете придбати вакууматор всього за 399 гривень. Дуже класна зараз на нього знижка. І взагалі для моїх людей. На швабри, на отакі набори, на весь асортимент, дівчата, буде знижечка мінус 50 гривень. Тому обов'язково собі, дівчата, зберігайте і замовляйте. Бо воно дійсно класне. І ти тут, да, збираєшся? Сумки зібрала, це треба, мабуть, окремо поставити, щоб ніде воно не протекло. Купа води, чи кока-коли, ось вже потекло, треба мене з пакетом. Ого, Віка як обично, хоча ж я його закрила. Гусі, тут уже виноград достигає. Артемка, будемо в цьому году вино робити? Ми просто з ним кожен год збираємося робити вино з цього винограда. Де що пішли? Ти забула, як ми робили? Ну, так, ми робили вже колись. Що? Іди сюди. Матір, як обично. Що? Що таке? Воно миски бери його. Угу. І крисю. На. Наші цапчики кудись їхати, так і куча якихось приколів. Фу. На малюсь, та підожди, я ще двері не закрию. Обично ми опаздимо, хоча я це терпіти не можу. Зараз Леся мене в помідори там зарили. Я вже писала. Немає. А ти сказав, що ми спізнимося трохи. Приїхала, да? Ти со своїм приїхала? Ну, да. Ну давай, заходи. Капець. Давай, заходи, подивимося, що у тебе там є. Господи, давай вже зайди нарешті, вже мошки все поїли, блін. Баночка насінька. Да. На базарі купила. Ми готувались. Йдемо зараз у ліс. Лякать кабанів. Ти ж казала до озера. Вони на озеро приходять пити воду. Я не говорю. Йдемо на прогулянку. Вірена, що тут взагалі є тропінка? Мене оце вже дуже лякає. Іди за мною. О! Слухайте, я на неї не... Боже, я реально злякалася. Ну... Ні, ну в тебе виходить дуже правдоподобно хрюкай. Тапки п'янка, блін. Ай, де? Де озеро? Там, проходь. Там що, канава чи що? Тільки не пихай, Дім. Бо ви з одного... Ой, як гарно, ну да. Чистота? Ні, носки у сумку. Звісно, матері на цю.